Мої вітання всім, хто разом з нами на телеканалі ЕКО-ТВ. На часі новини у студії Вікторія Федоренко. Чим же живе Україна і світ? Про це говоримо сьогодні у нашому випуску. І на початку коротко про головні події дня. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з главами церков. Про що говорили напередодні святкування Великодня? Кількість захворювань на коронавірус знову зросла. Скільки нових інфікувань і які області поки залишаються у червоній зоні? Не виходячи з дому, які зміни запроваджує Кабінет міністрів для тих, хто хоче змінити реєстрацію місця проживання. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з предстоятелем Православної церкви України Єпіфанієм, предстоятелем Української православної церкви Онуфрієм та главою Української греко-католицької церкви Святославом Шевчуком щодо святкування Великодня в умовах карантинних обмежень. Глава держави зазначив, що напередодні Пасхи ситуація із захворюваністю на COVID-19 в Україні контрольована. Президент подякував очільникам церков за допомогу під час першої хвилі пандемії коронавірусу, коли вони інформували вірян про те, що важливо берегти себе і своїх близьких. А також попросив розповісти людям про необхідність розважливо ставитись до цьогорічного святкування і не забувати про вакцинацію. Представники церков запевнили, що питання святкування Великодня в умовах пандемії коронавірусу перебуває у центрі уваги всіх церковних спільнот. Їхні очільники намагаються максимально зробити все, щоб богослужіння були доступні онлайн, як це було торік, щоб люди зберігали дистанцію і надягали захисні маски. На жаль, пасхальні кадри, там, де дуже багато людей, де вже черги до церкви стоять. Мені здається, через COVID-19 у нас може бути ще одна хвиля. Ось де є проблема. І я, наприклад, на місці, якщо так можна сказати, голів церквей на їх місці, звернувся б ще раз до всіх людей і сказав, щоб все ж таки люди пам'ятали, життя, віра дуже важлива. Але віра важлива для живих, перш за все, людей. Тому, мені здається, в цьому питанні. Тим часом напередодні Великодніх свят коронавірус знову набирає оберти. За добу в Україні діагностували 11,5 тисяч випадків захворювання на ковід. Понад 18 тисяч людей одужали, при цьому померло 387 пацієнтів. Україна опинилася на 6-му місці у світі за щоденною смертністю від вірусу. Найбільше нових випадків коронавірусного захворювання виявили у Харківській, Дніпропетровській, Донецькій, Львівській, Полтавській областях і в Києві. За офіційними даними, нині в Україні інфіковано 380 тисяч людей. Наразі у червоній карантинній зоні ще залишаються Київ і Київська область, Житомирська, Запорізька, Миколаївська, Полтавська, Сумська, Харківська, Хмельницька та Чернігівська області. При цьому кілька регіонів, зокрема столиця, готується перейти у жовтий перелік. Зміни в уряді. Верховна Рада підтримала кандидатуру Германа Галущенка на посаду міністра енергетики України. За проголосували 305 народних депутатів. Раніше Галущенко обіймав посаду віце-президента компанії «Енергоатом», а до цього працював у Міністерстві юстиції. Під час виступу Герман Галущенко звернув увагу на виклики перед українською енергетикою, зокрема протидії «Північному потокові-2» та потребу у відмові від шкідливого для екології палива збільшення атомної генерації. Крім того, новий очільник Міністерства енергетики підкреслив важливість інтеграції української енергосистеми до європейської. Нагадаємо, з березня 2020 року Міністерство енергетики жодного разу не мало постійного очільника. Усі попередні керівники мали повноваження виконувача обов'язку. Останнім цю посаду обіймав Юрій Вітренко. Відтепер він глава НАК «Нафтогазу». Отже, Юрія Вітренко призначено головою правління «Нафтогазу» замість Андрія Коболєва. Роботу наглядової ради та правління «Нафтогазу» Кабінет міністрів визнав
незадовільною, припинив повноваження останнього. В уряді заявили, що чистий консолідований збиток групи компаній «Нафтогаз» 2020 року становив 19 мільярдів гривень, хоча у фінансовому плані передбачалось 11,5 мільярдів гривень прибутку. Відповідно, незалежні члени та представники держави в наглядовій раді компанії продовжують здійснювати свої повноваження до обрання та визначення нових представників, повідомили у Кабінеті міністрів. Тим часом Андрій Коболєв вже заявив, що має намір оскаржувати своє звільнення у суді. Прославляння військ СС неприпустиме для європейської країни. Така реакція голови Українського інституту національної пам'яті Антона Дробовича на марш націоналістів у Києві. Далі цитата. «Чорно-білими спрощеннями, маршами, популістичними гаслами до побудови політичної нації не наблизитись. Це неприпустимо, і я впевнений, що цього не підтримує абсолютна більшість українців. Треба вивчати історію і відкрито розбирати у складних питаннях», написав Дробович у своєму Фейсбуці. Нагадаємо, 28 квітня кількасот людей зібралися у центрі Києва на марш на честь дивізії «Галичина». Учасники, вигукуючи патріотичні гасла, організували ходу від Арсенальної площі до Майдану Незалежності. Участь у марші взяли 6 націоналістичних організацій. За словами організаторів, вони хотіли вшанувати пам'ять добровольців, які під час Другої світової війни записалися до війська, щоб не допустити повернення сталінських репресій на території Західної України. У зоні проведення операції Об'єднаних сил на Донбасі зафіксували 15 порушень режиму припинення вогню з боку збройних формувань Росії. Також зафіксовано факт дистанційного мінування з гранатометів мінами ПОМ-2. Внаслідок ворожих обстрілів один український захисник отримав поранення. Стан здоров'я пораненого задовільний, повідомили у штабі. Зазначайте, що на обстріли противника військовослужбовці Збройних сил відкривали вогонь у відповідь. Про дії російських бойовиків повідомлено представників ОБСЄ. Поблизу Катеринівки російські загарбники двічі здійснили обстріли, застосувавши міномети калібру 120 мм, стрілецьку зброю, ручні станкові та станкові протитанкові гранатомети. Неподалік Водяного російсько-окупаційні війська 6 разів відкривали вогонь у бік позиції українських захисників із мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. В районі населеного пункту Гнутове ворог здійснив обстріл із танкових, протитанкових та автоматичних станкових гранатометів. Біля селища Світлодарське окупанти застосували великокаліберні кулемети та станкові протитанкові гранатомети. Неподалік Авдіївки противник вів вогонь із танкових, протитанкових гранатометів, а біля селища Золоте 4 зручних протитанкових гранатометів. Зі стрілецької зброї збройні формування Російської Федерації здійснили обстріл населеного пункту Зайцеве. Українська авіація провела навчання у рамках операції Об'єднаних сил, повідомили у штабі ООС. На Донеччині військовослужбовці Збройних сил відпрацювали тактичні навички для захисту територій Донецької та Луганської областей. Також були проведені тренування, під час яких відпрацювали навички бойової підготовки. У Міністерстві оборони наголосили, що подібні заходи відбуваються постійно, і авіаційні навідники вдосконалюють свої навички і відпрацьовують зв'язок із екіпажами вертольотів. На одному з аеродромів Донеччини відбулось тренування передових авіаційних навідників. Групи бойового управління здійснювали практичне авіанаведення українських екіпажів Мі-8 по наземних цілях з метою підтримання бойової готовності. Командування Об'єднаних сил дотримується мінських домовленостей у повному обсязі та влаштовує тренування без реального застосування авіаційного озброєння. Проте у разі загострення ситуації на лінії зіткнення армійські авіація готова виконувати завдання за призначенням у повному обсязі. Наш випуск триває і далі. Більше про події у регіонах нашої країни від Наталі Герун. Вітаю. Рада вітати. Тож далі детальніше про ситуацію в регіонах нашої країни.
У Дніпрі ще на 2 місяці продовжили карантин. Обмеження будуть діяти до 30 червня. Молодша школа і дитячі садки працюватимуть у звичайному режимі, а випускникам медичних закладів дозволять прийти лише на основний іспит. Робота кафе, барів і ресторанів дозволена до півночі. А ось дискотеки та нічні клуби заборонені. Пільговий проїзд у транспорті буде тільки з 10 ранку до 15 години. Влада також рекомендувала у установам, зокрема комунальним, організувати пріоритетне обслуговування літніх людей з 10 до 14. За даними Міністерства охорони здоров'я, Дніпропетровська область перебуває у помаранчевій карантинній зоні. Прохаю, щоб мене почув кожен мешканець нашого міста. Торік після пасхальних свят ми мали зростання захворюваності в декілька разів. Цього року ситуація може бути набагато гіршою. Бо ми стоїмо на порозі червоної зони. Це коли без громадського транспорту, без кафе, без ринків. У місті тільки за минулий тиждень зафіксовано понад 2000 нових випадків захворювання на COVID-19. На Херсонщині через ковід учням 5-10 класів продовжили дистанційну форму навчання до 11 травня. Також продовжено заборону на відвідування закладів позашкільної освіти та проведення у закладах освіти батьківських зборів, гуртків, факультативів, спецкурсів, а також групових екскурсій та поїздок. Для закладів професійної, передвищої та вищої освіти рекомендовано забезпечити освітній процес з використанням дистанційної або змішаної форми навчання. За добу на Херсонщині на коронавірус захворіли 227 людей. Раніше місцева влада заявила, що на Великдень в області ведуть додаткові карантинні обмеження. Інша ситуація у Чернігові. Через численні звернення громадян влада надала дозвіл на роботу окремих об'єктів торгівлі та громадського харчування. Також внесено зміни в організацію навчального процесу в дошкільних навчальних закладах та закладах середньої освіти. Зокрема, з 29 квітня працювати з дотриманням санітарних та протиепідемічних заходів можуть підприємці, які торгують просто неба, та заклади громадського харчування на літніх відкритих майданчиках. Також відновлять роботу дитячі спортивні школи та спортзали, в яких тренуються члени збірних команд міста. З 5 травня відновлять роботу дитсадки, початкова школа та навчально-реабілітаційні центри. Ще у місті буде дозволено проводити спортивно-масові заходи просто неба та без глядачів. З понеділка громадський транспорт запрацює у звичайному режимі, без спеціальних перепусток. У червоній зоні Чернігівщина перебуває з 29 березня. Викрито банду наркоділків, які працювали у 3 регіонах. Вони організували виготовлення та збут наркотичних та психотропних речовин на території Вінницької, Миколаївської та Черкаської областей. До складу угрупування входило більше 10 осіб. Поліцейські провели 8 обшуків. Вилучені речовини доказали злочинну діяльність. Члени злочинного угруповання мали чіткий розподіл ролей, займаючись збутом наркотичних речовин через мережу закладників. Бажаючи придбати заборонені у вільному доступі сильнодіючі лікарські засоби, такі як метадон та психотропи, через чат-боти у мобільних додатках зв'язувалися з операторами та робили замовлення. Коли гроші надходили на банківську картку, оператор відправляв замовнику фото з місцями закладок. У кожній області працювали люди, які робили закладки за замовленнями. Нині тривають слідчі дії. А на Луганщині правоохоронці викрили групу терористів, яка планувала вчинити диверсію у місці дислокації підрозділу Збройних сил України. А саме розпилити хлор у приміщеннях, де перебувають військові. У 2 учасників групи виявлено та вилучено засоби та знаряддя для збору та передачі співробітнику так званого Міністерства держбезпеки ЛНР інформації щодо оборонної сфери. Дані про розташування оборонних об'єктів та передислокацію військової техніки терористи отримували від військового СБУ. Наразі правоохоронці затримали організатора злочинної групи. Вирішується питання про підозру та обрання запобіжного заходу.
А в Трускавці Львівської області відкрили притулок для жінок та дітей, які постраждали від домашнього насильства. У закладі можна проживати, але не довше, ніж 3 місяці. У притулку 5 кімнат, де одночасно можуть перебувати 10 жінок з дітьми. Також є 2 душові кімнати, кухня та зала для загального користування. На Львівщині торік від постраждалих надійшло понад 19 тисяч звернень. Це майже втричі більше, ніж позаторік. Основними завданнями притулку є забезпечити місце тимчасового перебування постраждалих осіб та надати постраждалим комплексну допомогу. У Кропивницькому до Дня пам'яті та примирення запустили 2-й сімейний челендж «Історія поколінь». Взяти участь у ньому може кожен охочий. Для цього потрібно з 1 травня записати відео про історію, подвиги дідусів, бабусь, прадідусів та прабабусь на фронтах Другої світової війни, демонструючи фотографії, нагороди та листи. Фронтові історії, історії подвигу та життя протягом війни можна розповідати усією родиною. Відео має бути не довше 3 хвилин. Його потрібно викласти на своїй сторінці у Фейсбуці, долучившись до сторінки управління освіти міської ради міста Кропивницького із хештегом «Історія поколінь». На Буковині камера лісівників зафільмувала родину бурих ведмедів. Самка та 3 ведмежат, вік яких близько року, вільно та безтурботно прогулювалися у лісі. Явище унікальне, адже загалом у Чернівецькій області офіційно налічують 22 бурих ведмеді, а тут відразу 4 тварини у кадрі. Бурі ведмеді живуть у гірській місцевості, а на рівнинах та поблизу людських будинків їх немає. Лісівники розповіли, до найближчого поселення кілька десятків кілометрів, тому людям немає чого боятися. Водночас попередили, зараз у ведмедів період розмноження та виховання молодого покоління. І в такому стані вони можуть бути дещо агресивні, адже на першому місці у них – захист своєї родини. Такими сьогодні були новини з регіонів. Випуск продовжить Вікторія Федоренко. Вам слово. Дякую, Наталю. Українці зможуть змінювати реєстрацію місця проживання, починаючи 17 травня цього року онлайн через портал «Дія». Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. У нас в Україні дуже багато громад, і кожна з них створює власні реєстри, де фіксуються дані про прописку. Ці ж реєстри між собою не взаємодіють, і нам треба було вирішити це питання і налагодити взаємодію, пояснив він. Федоров уточнив, що зареєструватися онлайн можна буде із 17 травня як у власному, так і в орендованому помешканні. За словами міністра, наразі кожен третій українець проживає не за місцем своєї реєстрації, а 1 мільйон українців взагалі не мають місця реєстрації. Я думаю, що ми побачимо цікаву картину, як і де насправді проживають люди в Україні, додав Михайло Федоров. Напередодні Великодніх свят курс гривні щодо американського долара дещо ослаб. Станом на 29 квітня Національний банк встановив його на рівні 27 гривень 79 копійок. Фахівці називають це традиційним передсвятковим зниженням вартості національної валюти, адже багато українців несуть долари до банків та обмінників. Журналісти «Еко-ТВ» поцікавились в економічного експерта, який курс чекає на гривню після свят та в якій валюті краще заощаджувати зароблене. Коментар фахівця до вашої уваги. Найближчий час, як мінімум до вересня місяця, курс гривні буде більш-менш стабільним. Він буде підтримуватися валютними резервами Національного банку України. І я би рекомендував людям робити так, якщо у вас гроші там лежать не, там, не 3-4 роки, якщо ви не збираєте там на хату або на ще щось, якщо у вас є більш-менш, ну, з вашої точки зору, вільні кошти там на 3-4-5 місяців, то, напевно, їх вигідніше тримати в гривні, покласти на депозит, ви отримуєте там своїх там 8-9% річних за цей період часу, і це вигідно. Якщо ви просто тримаєте, ну, взагалі кажучи, я сьогодні би вважав, що банківська система є достатньо надійна в Україні. І
можна використати в більш-менш будь-який банк, особливо, що є державний, то взагалі немає питань. І отримати непоганий відсоток на не дуже довгий період часу. Якщо ми говоримо з вами про більш довгострокову перспективу, там на декілька років, і якщо ви хочете зберегти гроші, то краще, напевно, тримати в доларах, тому що достатньо важко передбачити, які можуть бути зміни в курсовій політиці на протязі там 3-4 років. Чим живе світ? Про це детальніше від Максима Добровольського. Вітаю. Вітаю, Вікторія. Ватикан і Папа Римський Франциск особисто готовий бути посередником у зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом Росії Володимиром Путіним. Про це заявив дипломат Ватикану кардинал Леонардо Сандрі. При цьому він вважає, що Папа може внести свій вклад, як це робив в інших ситуаціях. Цитую. Я згадую, наприклад, про зустріч, яку він провів з Аль-Сістані в Іраку і інші подібні зустрічі. Загалом, коли просять допомогу у сприйнятті миру і примиренню, Святий Престол ніколи не відступає, резюмував Сандрі. Сполучені Штати Америки готові приєднатися до Кримської платформи. Про це повідомили в Офісі речника Державного департаменту США. Там підтвердили підтримку Вашингтоном суверенітету і територіальної цілісності України, включаючи виняткову морську економічну зону навколо Криму. Кримська платформа – новий консультативний і координаційний орган. Його створено для підвищення ефективності міжнародного тиску на Російську Федерацію для деокупації півострова. Україна активно закликає інші країни долучитися до ініціативи. Підготовча робота до першого саміту Кримської платформи, проведення якого заплановано на 23 серпня в Києві, вже почалася. Президент Сполучених Штатів Джо Байден виступив із зверненням до обох палат Конгресу США за підсумками 100 днів роботи у Білому домі. Байден сказав, що Сполучені Штати Америки не підтримують порушення прав людини і нападу на демократичні свободи. Зокрема, він заявив, «Я відповів прямо і пропорційно на втручання Росії в наші вибори і кібератаки на наш уряд і бізнес. Мова йде про запроваджені санкції». Байден назвав тероризм прихильників переваги білої раси найбільшою терористичною загрозою для країни і закликав усіх американців об'єднатися, щоб зцілити душу нації. За словами президента Сполучених Штатів Америки, він збирається реформувати корпоративні податки, щоб корпорації виплачували свою справедливу частку і допомагали оплачувати державні інвестиції, від яких виграє їх бізнес. Також американський лідер пообіцяв збільшити фінансування науки, технологій та медицини. Чеський фармацевтичний регулятор припинив вивчення російської вакцини проти коронавірусу «Супутник-5». Причина – нестача документації від виробника. Відповідний звіт був направлений уряду республіки. У Державному інституті з контролю за лікарськими препаратами Чехії повідомили, що клінічні дослідження російської вакцини не проводилися і не плануються в Чехії. Цитую, «Ніякий офіційний процес не починався. До нас не надходило прохання від влади країни провести клінічні випробування супутника. Чеська влада не розглядає використання цієї вакцини в республіці». Україну надходить достатню кількість вакцин, зареєстрованих в Євросоюзі, наголосили у Празі. Президентка Молдови Майя Санду підписала указ про розпуск парламенту і призначення дострокових виборів на 11 липня. Це стало можливим після того, як суд визнав неконституційним введення надзвичайного стану в Молдові. Громадяни отримали право вирішувати своє майбутнє, а відповідальність за це майбутнє – на наших плечах, заявила Санду. Нагадаємо, 15 квітня Конституційний суд Молдови дійшов висновку про наявність підстав для розпуску парламенту, підтримавши Санду. Однак парламент не було розпущено, а відтак не оголошено дострокові вибори, оскільки депутати партії екс-президента Ігора Додона оголосили Україні надзвичайний стан, за якого вибори проводити не можна.
Варто зазначити, місцеві опитування свідчать, що партія президентки Майи Санду має шанси виграти дострокові вибори. У Єгипті знайшли понад сотню стародавніх поховань, забутих на тисячі років. Про знахідку розповіли в Міністерстві туризму і старожитностей країни. Пам'ятки культури до династичного періоду датуються приблизно від 4 тисяч років до нашої ери. Тоді в дельті Нілу процвітала самобутня енеолітична культура. У результаті розкопок науковці відкрили безліч поховань. Крім могильника, виявили також крем'яні ножі, залишки печей і цегляної споруди, ювелірні прикраси та амулети з напівдорогоцінного каменю і фаянсу. Польові дослідження на території поселення ще триватимуть. 10-кілограмову золоту монету випустив монетний двір Великої Британії. Вона стала найбільшою за всю історію британського двору. Монету створювали 400 годин, а 4 дні додатково полірували. Команда майстрів під час роботи поєднала традиційне карбування з сучасними технологіями. За допомогою верстату вирізали малюнок, а потім працювали вручну. Насамкінець використали лазер, що надав монеті необхідну текстуру. Ця монета повинна завершити пам'ятну серію із зображенням пам'ятників, розташованих уздовж маршруту королеви Єлизавети ІІ під час її коронації в 1953 році. Йдеться про статуї тварин – лева, грифона, сокола, дракона, коня, єдинорога, хорта, бика і міфічної істоти. За інформацією британських медіа, рекордну монету вже придбали, але ім'я покупців невідоме. При цьому в монетному дворі вказали, що покупка може бути оцінена шестизначною сумою. На цьому у мене все. Продовжить випуск Вікторія Федоренко. Дякую, Максиме, за детальну і змістовну інформацію. І ми повертаємося до України. Важлива інформація для туристів, які подорожують Карпатами. У високогір'ї Івано-Франківської області прогнозують високий ризик сходження лавин. Про це повідомили у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Крім того, вночі та вранці по області прогнозують заморозки в повітрі до 5 градусів. На Прикарпатті другий рівень небезпеки – помаранчевий. Рятувальники просять усіх, хто подорожує, бути обережними і не вирушати у гори. І на завершення випуску прогноз погоди. За даними синоптиків, у п'ятницю, 30 квітня, потепління Україні набиратиме оберти. Хоча незначні нічні заморозки на поверхні ґрунту у деяких регіонах ще будуть. Далі детальніше. На заході дощ і сонце будуть змінювати одне одного впродовж дня. Температура коливатиметься у межах від 14 до 19 градусів. Уночі від 1 до 5 вище нуля. На півночі сонце майже не з'явиться із-за хмар, проте дощів синоптики не прогнозують. Нічна температура покаже 7-10 градусів тепла. Вдень вона підніметься до 18 з позначкою плюс. Східна Україна. Опади у цьому регіоні теж не прогнозуються. Майже на всій території зранку і до вечора хмарно. Удень передбачається 17 градусів тепла та щонайменше плюс 3 градуси уночі. На півдні буде найпрохолодніше. Удень повітря прогріється лише до 15 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 9. Опадів у цьому регіоні не буде, але небо вкриє хмарами. У центрі нашої країни сонце також часто не з'являтиметься. Переважно хмарно, без опадів, але тепло. Удень синоптики прогнозують до 20 градусів, а вночі близько 10 тепла. У столиці, згідно з прогнозом Українського гідрометцентру, увесь день буде хмарно з проясненнями, а увечері на киян чекає дощ. Нічна температура плюс 10, а денна сягне до 18 градусів тепла. Нагадаю, що Велика Страсна П'ятниця вимагає суворого посту для християн і кажуть, що краще читати молитви і усамітнюватись. Дякую за увагу. Усього найкращого. Залишайтесь на Еко-ТВ.